Вогнеборці продовжують рятувати громадян та їх помешкання. Через необачність страждають інші. А все тому, що люди в регіоні продовжують нехтувати правилами пожежної безпеки. Рятувальники вкотре закликають мешканців регіону відноситися до цього серйозно задля свого спокою. Так, небайдужі звернулися до служби порятунку 101 з повідомленням, що будинок розташований на вулиці Горіхова у садовому товаристві «Золотий Пармен» індустріального району міста Дніпро палає. За викликом негайно вирушили чергові відділення 18-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Житловий будинок, повністю охоплений полум'ям, почали гасити, бо існувала загроза перекидання вогню на сусідню оселю. Додатково, за викликом керівника пожежі, було направлено ще одну автоцистерну. Вогонь знищив дах будинку, перекриття та домашнє майно на загальній площі 100 квадратних метрів. Пожежу вдалося ліквідувати за 25 хвилин. До гасіння пожежі залучено 9 чоловік особового складу та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. На місці загиблих та постраждалих немає. До умов, які ускладнили гасіння пожежі, можна віднести відсутність джерел водопостачання, сильний вітер та неможливість проїзду пожежної техніки до місця пожежі.